Подружжя з Чорноморська облаштувало справжнісіньку нарколабораторію у власному гаражі. Сімейний підряд виробляв психотропи, а їхній товариш збував продукцію в Одесі. Небезпечний бізнес зупинила поліція після продажу чергової партії. Обшуки в будинках наркодилерів в Одесі, Чорноморську та Білгород-Дністровському видались врожайними. Вилучили лабораторне обладнання, амфетамін, чорнові запаси, телефони та банківські картки, на які перераховувались гроші від збуту наркотиків. Обох чоловіків затримано у порядку статті 208. За результатами експертиз та відповідних слідчих дій буде надана правова оцінка діям 37-річної жінки. Заскоєний фігурантом загрожує позбавлення волі на строк від 6 до 10 років з конфіскацією майна. Триває слідство.